Шановні дорогі калушани, щиро вітаю вас з Днем Незалежності нашої держави. Цей день є результатом тисячолітньої боротьби українського народу за право мати власну державу. Ця знаменна дата відкрила новий етап в житті нашого народу. Його споконвічне прагнення до національного відродження, духовної свободи, економічного зростання, культурного відродження. Багато українців поклали свої голови за незалежність нашої держави. На жаль, і сьогодні ми змушені виборювати власні території, захищати права і свободи наших громадян. Нехай кожен крок вперед приносить нам перемоги. Нехай кожен усміх зміцнює нас. Нехай над нашою державою завжди буде мирне небо, погожа днина і гарних нам новин щодня. Ми переможемо. Святом вас! Слава Україні!